Hedefte çevik kuvveti terörü ilk kez daha Заминированный автомобиль взорвался рядом с автобусной остановкой. Вот такие В этот данные. момент там был заполненный автобус, он и еще несколько машин Ankara'da сгорели. Литерально недавно тут был теракт, 37 загинулих, больше сотні потерпілих. Зараз центр весь очеплений, місце теракту непосередньо перекрите. Усі підходи заблоковані поліцією. Вельми шмат людей цивільним з раціями, які вельми перешкоджають знімати. Це перекритий проход на місце трагедії з боку пішохідних вуличок. І ось на цьому самому місці я був кілька годин до вибуху. Ось за моєю спиною можна зауважити поліцейських з автоматами, і такі пости стоять літерально на кожному перекрижуванні у центрі. Після теракту вельми серйозні міри безпеки приймаються. Зараз все очеплено, нікого не пропускають, і цілий квартал просто виключений з пішохідного руху, треба виходити. Вокруг вельми шмат людей з собаками, з автоматами, і постійно перевіряють документи і не дають знімати. Ось бачите, що під цим домом відбувся вибух, всі окна повилітали. Нема шкла. Улады блокують СМІ, некоторые улады блокують Facebook, Twitter, каб не розповсюджувалася інформація. Ось за моєю спиною одразу побудували мобільний пункт проливання крові. Я навіть хотів дати свою кров, але сказали, що ні, це тільки для громадян у Турції. Ситуація доволі небезпечна, я себе не відчуваю зараз тут у безпеці. Я чекаю свій паспорт, щоб забрати його з пакистанської візи і вже врешті-решт їхати відсюди. Люди складають квітки.